Не варто взагалі вступати в дискусії з росіянами і будь-що з ними обговорювати. Все, що б вони казали, це завжди буде брехня. Не українці, а саме росіяни були чемпіонами з колабораціонізму серед усіх народів тодішнього СССР. 400 тисяч в середньому росіян і 250 тисяч українців служили на боці Третього Райху в Другій світовій війні. Вітаю, з вами Світлана Сліпченко з проєкту VoxCheck, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію із різних сфер нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проєкту «Про ООН «Сприяння безпеці людині в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричиненою війною», що реалізовується за фінансової підтримки уряду Японії. Сьогодні з нами в гостях кандидат історичних наук, співзасновник каналу «Історія без міфів» Владлен Мара. Владлене, вітаю. Вітаю. Ми у своїй роботі бачили надзвичайно багато міфів, які так чи інакше пов'язані з історією України, і, напевно, обговорити їх всі в одному подкасті просто не вийшло б, не вистачило взагалі жодного часу. Тому ми спробували сформувати своєрідний топ-3 того, що ми бачимо найбільше. І перший міф, про який хотіла б вас запитати, це Велика Вітчизняна війна. Із чого, на вашу думку, почалося вживання цього терміну, навіщо його створили і як цей міф еволюціонував з роками? Почалося воно ще задовго до самої цієї війни, в тому сенсі, що Росія, Російська імперія дуже часто називала свої війни вітчизняними. Ще, наприклад, війна з Наполеоном до 1812 року, ще 1805-7 років була імператором Олександром I названа вітчизняною. Потім, звісно, війна 1812-го теж була вітчизняною. Потім, коли почалася Перша світова в 1914-му, її теж назвали вітчизняною. Чисто в інтересах пропаганди, в інтересах мобілізації зусиль суспільства на цю війну. Стосовно ж Другої світової, то тут є чітка дата, 3 липня 1941 року, коли Сталін, виступаючи по радіо, вперше, до речі, після нападу Німеччини, після такого тривалого часового проміжку минуло аж 11 днів, лідер держави не з'являвся перед своїми громадянами. Аж тоді він нарешті зміг це зробити і сказав про те, що в нас вітчизняна війна. Знову ж таки, з метою мобілізувати ресурси всього суспільства на відсіч нацистському агресору. Вже трохи пізніше, в подальші роки, до цього терміну «вітчизняна війна», совєтські пропагандисти додали слово «велика» для того, аби підкреслити її відмінність від попередніх численних вітчизняних воєн, підкреслити її абсолютно особливий, просто таки неймовірний за масштабами статус і її значення, таке всесвітньо-історичне. Звісно, в часи СССР офіційно це трактувалося саме так, як Велика Отечественна війна. Але завжди додавалося совєтського народу проти німецько-фашистських захватчиків. Тобто тут брехня абсолютно все. Вона не була вітчизняною, вона не була совєтського народу, якого не існувало, і вона не була проти німецько-фашистських захватчиків, тому що німецькі загарбники не були фашистами, вони були нацистами. А фашистами були італійські загарбники, які відігравали відверто другорядну роль в цій кампанії проти Совєтського Союзу. Звичайно, після того, як розпався СССР, Російська Федерація продовжила цю ідеологему, і зараз вона постійно її вживає. Тут іще дуже важливий момент, що пропаганда, що совєтська, що сучасна російська, постійно наполягає на Великій Отечественній війні, тому що цим самим вона, по-перше, відтісняє пам'ять про Другу світову війну загалом, підкреслює роль СССР як буцімто головного учасника і головного переможця в цій війні, і водночас, що, мабуть, не менш важливо або навіть більш важливо, приховує роль Совєтського Союзу як партнера і союзника гітлерівської Німеччини на початковому етапі Другої світової війни з 39 по 41 рік. Тому і сучасна Росія так робить, бо сучасна путінська Росія, вона фактично продовжує звеличення цього конфлікту, адже для неї в її системі, так би мовити, цінностей
Це найбільший успіх в історії ХХ століття. Кращих, масштабніших історій успіху вони просто не мають. І тому продовжують постійно на ній наполягати. Тобто, попри свою злочинну роль у розв'язанні цієї війни, попри численні злочини, здійснені більшовиками під час цієї війни, попри те, що існував сталінський тоталітарний режим, який був ані трохи не менш жахливий, ніж гітлерівський тоталітарний режим, попри те, що країна хоч і виграла цю війну, але зазнавши колосальних втрат, часто невиправданих, попри все, це подається як головна перемога в історії цієї країни і як найголовніша історія їхнього успіху. Водночас відбувається апеляція до пам'яті, колективної пам'яті, і сучасна путінська Росія намагається в такий спосіб привабити, ну, так би мовити, розбурхати цю колективну пам'ять, яка теж творилася ще совєтською пропагандою, серед тих народів, які наразі не є частиною Російської Федерації, ну і, власне, ніколи не стануть нею, але з метою поширити свій імперський вплив на ці народи і на ці країни. Тоді тут, думаю, доречно буде одразу запитати про наступний міф, тому що він, мені здається, випливає з усього, що ви сказали, і він, ну, на мою думку, просто суперживучий буде, бо чула його майже от в особистих розмовах. Буквально нещодавно колега одна з іншої організації, вона стала, ну, можна сказати, жертвою цього діалогу на основі цього міфу. Нібито українці мають бути вдячними росіянам і СРСР за звільнення у Другій світовій війні. Ну, тут вже теж ми вживаємо правильний термін «Друга світова війна», але очевидно, що в оригінальній розмові це залишається «Велика вітчизняна». Що робити із цим? Що робити із цим упередженням, яке закріпилося ще у доволі багатьох людей, абсолютно різних, різного віку, і нібито навіть і мігрує із покоління в покоління? Я сподіваюся, що наразі воно не так уже в багатьох українцях закріплено, оскільки це відверто проросійський наратив, про те, що українці мають комусь за щось дякувати, особливо в часи Другої світової війни. Крім себе самих, звичайно, ну, своїх пращурів. Річ у тім, що тут теж абсолютно неправда. Звільнення як такого не було. Бо звільнення по самій термінології – це що? Це принесення волі, тобто свободи. Чи була принесена воля і свобода в Україну в 1943-44 роках? Очевидно, що ні. Очевидно, що нацистський окупаційний тоталітарний режим був замінений сталінським окупаційним тоталітарним режимом. І безпосереднім продовженням цих подій стали масові репресії продовження, хоч і не в таких масштабах, як наприкінці 30-х, але все одно масові депортації, примусові виселення, наприклад, поляків з території, етнічних поляків з України в Польщу, етнічних українців з Польщі в Україну, примусове виселення етнічних українців у віддалені регіони Совєтського Союзу, операція «Захід», жовтень 47-го року. Але це лише частина історії, бо депортація відбувалася з 44 по 62 рік постійно. І, звісно, геноцид, депортація кримсько-татарського народу в травні 44-го року, коли практично повністю кримські татари були виселені з території своєї історичної батьківщини. Але також виселяли і етнічних вірмен, греків з Криму, німців, які ще могли залишатись на півострові, етнічні німці, які там вже багато поколінь живі. Відповідно, ну і звичайно голод, так? Страшний голод 46-47 років, який призвів до смерті, ну, до 1 мільйона осіб по всій Україні. Я вже не кажу про репресії проти інтелігенції, черговий виток сталінізму, всі оці історії із Лисенком, Академією сільськогосподарських наук імені Леніна, переслідуванням Сосюри за вірш «Любіть Україну» і багатьох інших українських митців і науковців. От. Все це можна назвати принесенням волі і свободи в Україну? Ну, явно, що ні. Тому уже за це не можна дякувати. А по-друге, дякувати росіянам. Чому? Хіба росіяни визволяли? Визволяли в категорії цієї пропаганди. Насправді виганяли нацистів із України, хіба тільки росіяни? Насправді виганяли і українці, які служили в Червоній армії, і білоруси, і казахи, і чеченці, і навіть кримські татари, які теж служили в Червоній армії, всі народи, які воювали на боці Сталіна в даному контексті.
Але також треба враховувати допомогу, яку Совєтський Союз отримав від союзників, насамперед від Сполучених Штатів Америки, від Британії. І все це так само зробило великий вплив на те, що територія України була очищена від нацистських окупантів. Проте, знову ж таки, волі і свободи при цьому не було принесено аж ніяк. Повністю погоджуюся і хочеться чіплятися майже за кожне ваше слово в сенсі, що я згадую ще і ще фейки про той самий голод, фейки про Радянський Союз загалом як явище, оцю ностальгію по ньому, яку досі нав'язує російська пропаганда. І сама тема депортації, геноциду – це, безумовно, теж одразу нагадує те, що зараз робить Росія. Якщо ми вже, ну, принаймні, у мене вже виникає ця асоціація із сучасністю, то хотіла би надалі запитати про, напевно, головний фейк розпропу, просто, ну, майже на рівні от такого мета-наративу вже, який використовує російська пропаганда. Нібито українці – це нацисти, і, відповідно, цим же ж далі Росія обґрунтовує свою так звану денацифікацію. Одна із причин, чому українці – це нібито нацисти, це те, що українці масово співпрацювали із нацистами під час Другої світової війни. Ну тут, як мінімум, по-перше, логічне питання, чи дійсно це було масове явище. Ну і загалом, що ми можемо відповідати на таку тезу, якщо навіть намагатися, не хочу казати слово дискутувати, все-таки спростовувати оцю російську дезінформацію? По-перше, я вже давно всім кажу, що не варто взагалі вступати в дискусії з росіянами і будь-що з ними обговорювати, бо це марна справа. Немає жодного значення, що б вони там не казали. Все, що б вони казали, це завжди буде брехня, абсолютно, в якій нема жодного зерна правди. Тому не витрачайте час на те, щоб з ними дискутувати. А по-друге, є давно відоме спостереження. Ті, хто найбільш активно когось у чомусь звинувачують, зазвичай самі є в цьому винуватими. Ну, або на злодії шапка горить. В даному випадку це точно стосується Російської Федерації, бо типовий неонацистський, підкреслю, неонацистський режим, який там наразі панує, з елементами неофашистського режиму, тобто абсолютизації саме держави і диктатури, він і є породженням, по суті, всієї цієї жахливої системи, яка там на Росії формувалася століттями, з часів ще пізнього середньовіччя. Якщо ж говорити про нацизм як явище, то і про колабораціонізм, так, в якому звинувачують буцімто українців під час Другої світової війни, то не українці, а саме росіяни були чемпіонами з колабораціонізму серед усіх народів тодішнього СССР. Є цифри, ця тема вже достатньо непогано досліджена істориками, в тому числі навіть російськими, і навіть вони, ті історики російські, які дійсно працювали з архівними документами, з мемуарною літературою, вони не заперечують того факту, що саме росіян було найбільше серед тих, хто співпрацював із нацистами. В точних цифрах орієнтовно, ну, точних не буде абсолютно, але приблизні, так, окей. 400 тисяч в середньому росіян і 250 тисяч українців служили на боці Третього Райху в Другій світовій війні. Це якщо брати всі воєнізовані формування. Від ВАФНСС до поліцейських формувань. Отже, бачимо, що росіян більше. І це ще не все, бо треба враховувати. Вся територія України була окупована під час війни. На ній мешкали приблизно 37 мільйонів людей. Натомість, з території Росії було окуповано лише близько 17%. І на цих 17% території Росії мешкало близько 30 мільйонів людей. Тим не менш, як бачимо, етнічних росіян серед колабораціоністів було більше. Ну, про щось, а все-таки, мабуть, це свідчить. Мені абсолютно сподобався факт про різницю у цифрах. Це надзвичайно потужна, мені здається, відповідь про закиди стосовно нацизму. Ну, що ж, тоді
Це були мої основні питання, навіть не особисто мої, від нашої команди, з чим доводиться найбільше перетинатися у нашій роботі і бачити повторення із року в рік цих міфів. А як щодо ваших спостережень, як на ваш погляд, які міфи, стереотипи, фейки про всю історію України є такими найбільш вкоріненими і такими, що потребують і надалі постійного спростування і нагадування, що щось є неправдою? Знаєте, це досить складна тема насправді. Річ в тім, що українці, ну, значна частина українців, на жаль, доволі легко піддаються як на російські міфи, так і на українські міфи. При цьому значна частина суспільства, за моїми спостереженнями, не готова відмовлятися від міфів в принципі, ну, як явище. Це, до речі, доводить, що насправді міфи потрібні. Певною мірою, так? Якщо ці міфи працюють на певну ідею. Чому Росія продукує так багато міфів? Тому що вона хоче використати ці міфи в інтересах своїх, в інтересах своєї держави, своєї імперії, в інтересах залучення людей на свій бік. Ну, зокрема, і в цій війні. Є міфи українські, так би мовити, які спрямовані на те, аби підвищити рівень патріотизму. Ну, як на мене, це взагалі, судячи з того, як вони складені, ну, на кшталт таких навіть міфів, як участь там Сірка в 30-літній війні, так, чи його там викладання в Сорбонні, що є, ну, радше фейком навіть, аніж міфом. Мені здається, я майже впевнена, що я щось таке вчила в школі. От прямо на рівні вчила з підручника. Принаймні, я пам'ятаю, що десь наприкінці 90-х в школі ще десь було підручниках про участь козаків в 30-літній війні, в штурмі Дюнкерка, там ледь не про знайомство Богдана Хмельницького з Д'Артаньяном, щось на кшталт того. Це міф, так, бо немає доказів. Є точні факти, що так виходці з Речі Посполитої там воювали, а що це були саме козаки, ну немає таких свідчень. Ну і крім того, був такий знаменитий Ілько Борщак, український історик, емігрант, який творив ці фейки, відверто кажучи, в інтересах просування української ідеї у Франції з метою зацікавити французів Україною в такий специфічний спосіб і з метою заробити на цьому грошей. Тобто писати книжки, які будуть гарно продаватися. От, і він якраз і творив такі речі, що взяв ім'я барона де Сіро французького і написав, що це був, мабуть, такий Сірко наш, який приїхав у Францію і там якраз брав участь в цих подіях. Тобто, з одного боку, це може свідчити про те, що міф може працювати на там виховання патріотизму, так, якусь гордість за своє минуле, за своїх діячів. Але якщо міф є абсолютно фейковим, тобто в ньому немає правди, і ця інформація легко спростовується, він дуже небезпечний. Бо якщо ви будете оперувати такими міфами в якійсь там розмові, то вас легко викриють і покажуть, що ну, ви просто-напросто не розумієтесь ні на чому. І будете посміховисько в такому разі, якщо будете продукувати такі міфи. Тому все ж таки міфи штука небезпечна, справді небезпечна. І я б на них, звісно, взагалі не радив орієнтуватися. Стосовно ж того, як з ними, не те, щоб боротися, як верифікувати інформацію? Ось дуже важливе, так, запитання? Дуже важливе запитання. По-перше, ну, моя така найперша порада, найпростіша і водночас найскладніша. Нікому не довіряти, в принципі. На слово не довіряти ніякій інформації. Навіть тій інформації, яка походить від фахових істориків. Вони теж люди, які можуть помилятися. Так буває. Тому будь-яку інформацію, яку ви отримали, ніколи не беріть на віру, бо дуже часто, ну це звичайний, мабуть, людський, так би мовити, інстинкт. Люди часто розмножують і поширюють інформацію, яка відповідає їхнім цінностям, їхній системі світобачення, їхнім переконанням, їхнім вподобанням. Ось чому міфи так небезпечні, що той, хто їх запускає, ці міфи можуть дуже швидко розмножитись, ну, насамперед, завдяки соцмережам в наші дні. Якщо цей міф потрапляє, так би мовити, прямо в точку людських уподобань. От, мовляв, це відповідає настроям суспільства в даний момент, інтересам, потребам, і тоді це може дуже швидко розповсюдитись, справді. Тому
Наприклад, от в 90-ті нульові настільки популярними стали книжки Білінського, був такий у нас автор за професію інженер, але він написав кілька книг, там історія, ну, намагаючись їх мімікрувати під буцімто історичні дослідження. Причому вони небезпечні тим, що вони дійсно містять навіть посилання на джерела. І для, ну, недосвідченого читача виглядають як буцімто авторитетні такі праці, серйозно написані. Хоча насправді він, користуючись, скажімо, історіографією 19 століття, в багатьох випадках просто не знає чи не використовує історіографію 20-21 століття, так? Частину джерел використовує, іншу частину не використовує. Якщо джерела не відповідають його висновкам і його баченню, він їх ігнорує. Ну і багато дуже є таких моментів в книзі, що свідчить про, ну, банальне просто відсутність фахової підготовки його як історика і прагнення маніпулювати читачем. Тому це небезпечно, бо звичайно, історик має використовувати весь комплекс джерел, який йому доступний, аналізувати їх максимально відсторонено, максимально об'єктивно, не вдаючись до власних симпатій, уподобань тощо тощо. Тому будь-яку інформацію, яку ви отримали, навіть якщо вона дійсно здається дуже правдивою, варто перевірити іншими джерелами, почитати когось іншого, знайти підтвердження цієї інформації, бодай ще з 2-3 джерел, для того, аби впевнитись, чи правдива вона, наскільки правдива, чи це дійсно є якийсь міф, або навіть взагалі просто фейк, тобто вигаданий факт, який ніколи не мав місця в реальності. Я б ще додала, що варто не забувати, що історія – це наука, і тут теж є науковий підхід. Тобто, скажімо, перебирати джерела так, як ви наводили приклад, і підбирати лише ті, які подобаються або відповідають тим бажаним висновкам, це вже не науковий підхід, це вже якісь фальсифікації, я б сказала. І, звісно, це вже більше нагадує генерування фейків. І згадала також приклад, не супер пов'язаний з історією, але схожий на оці от патріотичні міфи. Роками циркулював фейк у мережі, мовляв, ЮНЕСКО визнали український гімн найкрасивішим у світі. Ну, по-перше, ЮНЕСКО не складає таких рейтингів. Ну, по-друге, український гімн ніколи ні в якому рейтингу не визнавали найкрасивішим у світі. І багато-багато інших нюансів, які би просто змусили зупинитися, задуматися, чому це неправда. Але це така от позитивна історія, яка так нібито підіймає твій дух, гордість за країну, що от у нас найкрасивіший у світі гімн, що навіть не спрацьовує це бажання перевірити інформацію. А насправді навіть абсолютно позитивні, здавалося б, історії теж необхідно верифіковувати, завжди користуватися хорошими офіційними джерелами. І у мене тут єдине от уточнююче питання, от суто з моєї практики саме фактчекера. Чи є якісь хороші історичні джерела онлайн, які ви можете порадити, щоб перевіряти факти? Бо інколи здається, що ти навіть знайшов і одне, і друге, і третє джерело, всі більш-менш видаються, ну, доволі якісними, але у них у всіх у трьох інформація там різна, суперечлива. Ну, вас цікавить саме джерела чи історіографія? Джерела. От я там можемо розглянути різні ситуації. Або я професійний фактчекер, мені треба чітко послатися на хороше джерело інформації і сказати, чому якийсь факт є неправдою. Або я навіть звичайна людина. Я просто читаю якусь статтю в інтернеті, там є відсилка до, знову ж таки, факту з історії України, щось про козаків, давайте візьмемо для прикладу. І я хочу впевнитися у тому, а чи точно це так, але, ну, тут маємо ще зважати, що люди зазвичай, ну, не мають часу і схильності перевіряти в двох-трьох джерелах. Ми хотіли б в ідеалі, щоб так було, але людина по факту буде йти на одне якесь джерело. Та тим не менш, чи є якийсь пул, куди можна підглянути, і там із хоча б високою ймовірністю буде правда, з якою можна звіритись? Дійсно, абсолютно більшість людей не буде ніколи, на жаль, перевіряти інформацію, бо просто банально не буде часу у цих людей, ну, або бажання. Де, крім того, ми живемо в такому динамічному світі, що у людей справді нема основного часу, щось десь прочитав, підчитав, побіг далі, десь пролистав і все.
а воно може десь там відклалось потім ця інформація. Абсолютно. Тому є багато онлайн-бібліотек, в тому числі як джерел, так і історичних досліджень. Я можу порекомендувати, наприклад, є сайт «Літопис», так? Там зосереджено фактично, ну, абсолютна більшість літописів часів середньовіччя по Україні. Але, знову ж таки, адресувати людей безпосередньо до джерел, особливо якщо це давня історія чи середньовічна, непідготовленого читача, ну, це неправильно буде. Бо ці джерела треба вміти читати, вони написані дуже складною мовою, там багато незрозумілого. Це зовсім не та мова, що в наші дні. Їх ще треба аналізувати, ці джерела. Знову ж таки, історики зазвичай ніколи не беруть інформацію з джерел і переписують просто собі в книжки. Цю інформацію необхідно критикувати. Критика джерел, аналіз і їхня критика. Знову ж таки, історик не має права довіряти джерелу жодному на 100%. Щоб впевнитись, що якийсь факт, якась подія справді відбулася, треба, щоб вона мала підтвердження в багатьох джерелах. Одного свідчення замало. Потрібно перехресне підтвердження різними джерелами, різними свідченнями. Саме тому, до речі, наша історія там давніх часів або раннє середньовіччя, особливо походження Русі, там, наприклад, та й взагалі весь період Русі майже, в ньому так багато невідомого, так багато сумнівного просто-напросто. Бо часто ця інформація, скажімо, є в повісті минулих літ, а більше її ніде нема. Ну і наскільки можна в це вірити? Наскільки Нестор, який жив там, ну якщо це навіть Нестор писав, навіть в цьому нема певності, що це Нестор і написав, живучи десь на початку 12 століття, писав про події 100-200-річної давнини, наскільки він добре міг їх знати і точно описувати? Це дуже велике питання. Тому, що я можу порадити? Літопис, джерела, підключайте їх, читайте, це все буде все одно дуже добре. Є онлайн-бібліотеки. По-перше, прекрасна бібліотека є Інститут історії України Національної академії наук України. У них є колосальна онлайн-бібліотека їхніх видань. Там є і збірники документів, і монографії істориків, і журнали з науковими статтями, де ви можете в пошук вбити якусь там тему, коду, ну, слово якесь, так, яке вас цікавить, і вийти на перелік публікацій або джерел, де воно щось таке трапляється. Є онлайн-бібліотека «Чтиво» теж. Там, може, ще ширша така, найбільша українська онлайн-бібліотека, де теж дуже багато і збірників джерел, документів, і досліджень істориків з будь-якої тематики. Є «Діаспоріана». Це теж прекрасний сайт, де діаспорна література видана українцями, які жили за кордоном в 19, 20 і 21 століттях. Там теж можна знайти дуже-дуже багато цікавого і потрібного. Що ж, дякую вам дуже. Здається, вийшла чудова розмова. Вдалося розвінчати і чимало міфів, і фейки, і про джерела поговорити, і, що дуже важливо, про логіку. Як треба мислити, щоб не потрапити на гачок міфів, стереотипів, фейків, дезінформації стосовно історії України. Владлене, дякую вам дуже, що знайшли час. А я закликаю наших слухачів та глядачів підписуватися на наш канал та залишатися із нами, адже попереду ще багато цікавих випусків про найрізноманітніші сфери нашого життя, про культуру, про мову, про війну, про військових та багато інших тем. Залишайтеся із нами і бережіть себе.